Днями соцмережі облетіли світлини із пошкодженою панелью на сонячній лавці на набережній Незалежності в Ужгороді. Вандали розбили верхнє скло, але сам пристрій продовжував працювати. Нову панель встановили благодійники. Тепер вона із антивандальним захистом та отримала апгрейд. Окрім провідної, є можливість увімкнути безпровідний заряд, якщо на пристрої є така функція. Я пам'ятаю молодь, її колись в інтернеті назвала «лавка» через слово «любов» англійською. І вона справді зроблена з любов'ю, і тому нам було дуже шкода, коли ми побачили це пошкодження. Її хотіли виламати, тому що коли наші майстри прийшли подивитися, ми думали, що це спочатку, що це таке легке пошкодження, можливо, хтось неправильно сів, неправильно щось поклав, але потім виявилося, що все-таки хотіли викрутити, виламати. Відгукнувся Віталій Сайфудінов, і вони сказали, що вони відновлять все безкоштовно, поставлять все самі, і навіть пообіцяли, що, можливо, їм вдасться поремонтувати попередню панель. Нині розробники проєкту «Сонячна лавка» думають над встановленням поруч камери спостереження або упорядкування уже нині існуючих. Усе задля попередження вандалізму.